Четвер триває, 15-та на годинниках і час столичних телевізійних новин на телеканалі «Київ». У студії Наталка Сопік. Добрий день. На Східному фронті знову загострення. Кількість обстрілів значно збільшилась. За минулу добу російські окупаційні війська 85 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Вчорашні танкові, мінометні та артилерійські обстріли з боку противника були найсильнішими з часів битви за Дебальцеве. В результаті у боях з бойовиками троє українських військових отримали поранення. На Донбас відправився черговий гуманітарний конвой із Росії, 55-й за рахунком. Формування колони завершилося у Ростовській області, і сьогодні вранці до окупантів вирушили 70 автомобілів з вантажем загальною вагою понад 600 тонн. В Україні не раз наголошували, що Російська Федерація використовує практику гум-конвоїв, щоб постачати незаконним збройним формуванням на Донбасі озброєння, боєприпаси і живу бойову силу. Надзвичайна подія сталася сьогодні вранці у Білій Церкві, що на Київщині. За попередніми даними правоохоронців, у будівлі Білоцерковської райдержадміністрації вибухнула граната РГД-5. За даними рятувальників, постраждалих немає. За фактом вибуху відкрите кримінальне провадження. Як повідомляє обласне управління поліції, справу порушено за статтею «Хуліганство». Наразі правоохоронці встановлюють особу, причетну до інциденту. Голова Національної поліції України Хатія Деконагідзе ухвалила рішення розформувати відділок поліції у Кривому озері Миколаївської області, трьох поліцейських якого затримали через смерть місцевого жителя. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Голова відомства вирушає у Миколаївську область, де візьме перебіг службового розслідування на особистий контроль. Нагадаю, у ніч на середу у Кривому озері Миколаївської області загинув 31-річний Олександр Цукерман. Місцеві ЗМІ повідомили, що за їхніми даними співробітники місцевого відділення поліції забили на смерть чоловіка. Через інцидент біля будинку загиблого напередодні зібралося близько 200 людей, які планували брати будівлю поліцейського райвідділку штурмом. Мер Києва без розголосу і супроводу чиновників КМДА перевірив, як курсує новий польський трамвай, який нещодавно вийшов на лінію швидкісного трамваю у столиці. Кличко купив квиток і сів у трамвай на площі Перемоги. Він поспілкувався з пасажирами, дізнався про їх враження від нового трамваю та запевнив, що міська влада сьогодні робить усе, аби й надалі оновлювати рухомий склад громадського транспорту столиці. Мер зазначив, що місто наразі закуповує нові тролейбуси. За допомогою уряду Японії модернізували 120 вагонів метро. Віталій Кличко вийшов на станції Героїв Севастополя та оглянув нові ліфти для людей з обмеженими потребами, які зараз встановлюють на станції і незабаром ведуть в експлуатацію. Сьогодні до 25-ї річниці Незалежності українцям розкажуть про людей свободи, чоловіків та жінок, котрі стали уособленням свободи народу. Думки, слова і творчості. Всі герої – жителі переважно останніх двох століть, служителі різних ремесел, митці, письменники, політичні діячі. Є тут і наші сучасники. 26-й стен, наприклад, розповідає про життя Назара Войтовича, наймолодшого героя Небесної Сотні. Вклад кожного – незалежність країни, описаний на стендах біля будівлі поштамту, аби з видатною особистістю міг познайомитися кожний перехожий. Ця виставка – це 25 історій людей, які протягом 20-го століття зробили значний вклад в здобуття Україною свободи, здобуття Україною незалежності. Ми зрозуміли, що вуличні різного роду інформаційні виставки – це дуже цікавий метод донесення інформації, який дуже гарно працює. Буде їздити по Україні, її копії будуть виготовлені в всіх обласних центрах, і таким чином ми намагатимемося охопити нею практично всю Україну. В бібліотеку ходити – це ж складно, ми ж лінівий народ. А тут вот все тебе готово, все читай. Если бы еще вышла такая брошюра или журнал такой, вот, можно было бы купить. Эти выставки вообще должны стоять в школах.
Столична влада завжди буде підтримувати людей мистецтва, спортсменів і всіх, хто додає авторитету і прославляє Київ та Україну, заявив мер столиці Віталій Кличко в ефірі одного з телеканалів. Міський голова нагадав, що Київрада ухвалила рішення присвоїти Джамалі звання «Почесний громадянин міста Києва». А цього тижня він вручив співаці ордер на квартиру у столиці. Віталій Кличко наголосив, що для України сьогодні дуже важливі перемоги, як можливість привернути до нас увагу всього світу. А успіх країни складається з успіху кожної людини. Міські посадовці перевірили готовність освітніх установ до нового навчального року вже в усіх районах столиці. Останнім інспектували Солом'янський район. Там у садочку, школі «Сяйво» утеплили фасад, встановили нові вікна та готуються приймати вихованців та учнів. А у школі номер 69 капітально ремонтують спортивну залу. Однак говорити про остаточне завершення таких перевірок зарано, вони триватимуть і надалі. Ми будемо і далі, до 1 вересня, і після 1 вересня слідкувати за тим, щоб всі роботи, які були зроблені, по-перше, щоб вони були зроблені якісно. І, звичайно, у нас уже на наступному тижні за головування мера відбудеться нарада з усіма головами районів, для того, щоб уже фактично за один день до початку навчального року ми могли з'ясувати, хто впорався з завданнями, хто ні, і зробити відповідні висновки. А от які зміни чекають на освітні установи столиці у цьому навчальному році, розкажемо вже у наступних випусках новин. Не чекати початку опалювального сезону, а вже зараз звертатися до управлінь праці та соцзахисту для оформлення житлових субсидій. Таке прохання до громадян оприлюднили у Департаменті соціальної політики КМДА. За їх даними, на сьогодні державну допомогу по сплаті комуналки отримують близько 200 тисяч київських родин, а в опалювальний сезон їх кількість може зрости більш ніж вдвічі. Тому й просять не зволікати, аби не створювати черг. Для того, щоб оформити субсидію, як і раніше, подати треба лише заяву та декларацію. Якщо житло орендоване, принести потрібно ще й договір. Запрошуємо всіх зволікати, звернутися за призначенням житлової субсидії, навіть якщо вона не вийде в неопалювальний період. Ми до початку опалювального періоду зберемо всю необхідну інформацію, яка потрібна для розрахунку субсидії, і призначимо, розрахуємо субсидію в опалювальний період. Близько 130 звернень за допомогою отримали рятувальники від відвідувачів столичних пляжів. Таку статистику оприлюднили в КП «Плесо». Під завісу купального сезону повідомили і про два нещасних випадки, коли врятувати людей не вийшло. При всій трагічності і кожного окремого інциденту керівництво підприємства зауважує цьогорічне збільшення кількості рятувальників, а на пляжах їх було аж 107. Захід ефективний, який допоміг перемогти просто жахливу статистику потоплень минулих років. Кілька десятків було в минулому році, але навіть минулий рік був кращим, ніж позаминулий рік. В принципі, головна проблема Києва все ж таки не втоплення на пляжах, а втоплення вночі, на підпитку, в місцях, не призначених для купання взагалі. На пляжах, власне, там, де ви купаєтеся між червоно-жовтими прапорами, там, де ви знаходитесь в полі зору рятувальника, це критично важливо, щоб він помітив, що з вами сталося там нещастя, або може статися нещастя. Наразі це все, що встигаємо розповісти цієї години. А далі на вас чекатиме Альона Горяча у громадській приймальні. От хто до неї завітає, про що говоритимуть, маємо змогу почути. Привіт тобі, Альонко. Розкажи, будь ласка, на кого з гостей чекаєш і які теми підготувала? Наталочко, вітаю тебе. До цієї частини традиційно завітає депутат Київської міської ради. Але хочу звернути увагу всіх глядачів. Сьогодні це буде голова депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Юрій Сиротюк. Загальні питання з приводу життя столиці будемо з ним обговорювати. Дуже хочу, щоб долучилися дійсно до розмови, для того, щоб ми змогли не тільки політичні питання обговорити, але й соціальні, дійсно життєві, практичні. Тому, будь ласка, долучайтеся. Також хочу зазначити, що пан Юрій є представником постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. Тому, будь ласка, очікуйте цікавої розмови і долучайтеся до неї обов'язково. Наталко. Дякую, Альоно, за запрошення долучатися. Ну, а зможете приєднатися ви до громадської приймальні одразу після новин зі світу спорту у викладі Євгенії Золотоверхової. Вона на цьому знається, тож прошу до вашої уваги новини спорту.
ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні у Львові донецький «Шахтар» зіграє матч відповідь Ліги Європи з турецьким «Башак Шахіром». У першому поєдинку тижневої давнини у Стамбулі гірникам вдалося утримати переможний результат 2-1. Тепер підопічним Фонсеки необхідно його втримати на Львів-арені. Останній матч чемпіонату України за участі «Шахтаря» з Дніпром, у якому вони тріумфували 4-0, засвідчив – команда перебуває на підйомі. І виконати завдання виходу до групового турніру господарі здатні навіть попри травми Бернарда, Шевчука і Канібулоцького. Утім, допомогти команді вже зможе Селезньов, який повернувся в загальну групу. У свою чергу, Башак Шахір теж набуває ігрової практики і необхідної впевненості. У поточному турі чемпіонату Туреччини суперник «Шахтаря» переміг тамтешнього «Гранда» Фенербахче 1-0. Сьогоднішнє протистояння обслуговуватиме суддівська бригада зі Словаччини на чолі з Іваном Кружляком. Недооцінка суперника? Цього не може бути. Думаю, усі запам'ятали урок від Young Boys. Ми завжди прагнемо домінувати на полі, тому володітимемо м'ячем і атакуватимемо. Розраховуємо на потужну вболівальницьку підтримку. Суперник буде мотивований, тож вона нам знадобиться. А київське «Динамо» обіграло 2-0 молодіжну збірну України в контрольному матчі у Конча-Заспі. Підопічні Сергія Риброва провели два тайми різними складами, аби якомога більше гравців отримали ігрову практику. У свою чергу за молодіжну збірну України зіграли усі семеро динамівців, викликані Олександром Головком на збори до кваліфікаційних матчів Чемпіонату Європи 2017 проти Франції та Шотландії. Обидва відбудуться на початку вересня у Києві. Усі голи було забито по перерві. На початку другого тайму Матвієнко, намагаючись перервати простріл Макаренка з лівого флангу, зрізав м'яч у власні ворота. А за кілька хвилин Джуніор Мораєс влучним ударом головою замкнув навіс від Громова. Нагадаємо, у найближчому календарному матчі Чемпіонату України 27 серпня «Динамо» прийме на Олімпійському Ворсклу. І неймовірно закрученою виявилася інтрига заключного п'ятого етапу київського кубка перегонового яхт-клубу. Хто стане володарем почесного трофею? До останнього моменту відповідь на це запитання була відсутня. До медал-рейсу, який подвоює очки претендентів, залишилося двоє – екіпажі Кріса Тейлора і Юрія Людоровського. Британець першим вийшов на верхній знак, але зачепив кілем водорослі, і яхта втратила швидкість. Людоровський наздогнав опонента. Здавалося, він досягне переможної мети – але ні, Кріс Тейлор таки допетрив причину втрати швидкості. Пірнув у Дніпро і визволив човен з полону трави. На фініші ці екіпажі зійшлися вже разом. Рейс з невеличкою перевагою виграв Людоровський, але за кількістю приходів Тейлор виявився краще. Ну а наразі це все. До зустрічі.